На одній з миколаївських стаєн кількість жеребців поповнюється за рахунок коней переселенців. Тварин привозять або забирають самі робітники стайні з різних областей України. Коней або просто покидають господарі, або не мають більше змоги їх утримувати. Ситуації різні, говорить Олександра, яка й займається цими гривастими. Серед переселенців – кінь Абрек. Це кінь Абрек. Ми його вивозили з-під самого Херсону, з нуля, село Янтарне. До нас звернулися господарі з проханням врятувати коня, тому що в них не було змоги його самостійно вивезти. На розробку логістики, як це реалізувати, пішло близько 2 тижнів, говорить Олександра. Врешті узгодили цю операцію порятунку з військовими. Абрека посадили в «Батман» – це причіп для перевезення коней. «Батман» причепили до автобуса, і тепер кінь в Миколаєві бавиться в ливаді. У Абрека є приятель. Є ще у нас запорозький козак, який займається у нас зараз епітерапією. Нам його теж залишила власниця у зв'язку з тим, що вона не змогла просто його утримувати під час війни. Це Асгард. Його привезли з Одеси. Це приватний жеребець. Дуже важко було його транспортувати до стайні, каже власниця Асгарда Олександра. Ми потрапили якраз у той час, коли були суцільні блекаути по всій країні. І я не могла зв'язатися з попередніми його хазяєвами, я не могла зв'язатися з чоловіком, який мав машину його перевозити. Потім, коли все-таки зв'язок пробився, виявилося, що через відсутність світла він не може заправити машину бензином, а хазяєва на той час вже не могли його утримувати, його треба було якомога терміновіше перевозити. Більшість коней в стайні катають людей та використовуються для іпотерапії. Є, які займаються зі своїми господарями. Станом на 3 листопада всього їх тут 11. Юлія Єрмушова, Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Суспільне. Новини. Миколаїв.